Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра, з вами програма «Розтин влади». Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні тенденції у Дніпрі, які можна проявити на тлі повномасштабної війни, яку розпочав наш північний сусід. Адже, як би там не було, головна увага суспільства зараз прикута до подій на фронті, до постійних викликів, спричинених обстрілами, а також до численних побутових проблем. Між тим, за новорічними жартами міських очільників в соцмережах, більшість містян можуть не помітити ту жваву діяльність, яку розгорнула Дніпровська міськрада навколо тендерних закупівель. А ми, як і обіцяли, будемо дуже прискіпливо пильнувати за цим, бо там вже помітили доволі дивні тенденції. Тендер розміщений 4 січня. Закупівля планшетів на 3 мільйони гривень у кількості 400 штук. Закупівлю оголосило комунальне підприємство міськради «Інфорада Дніпро». Але давайте пригадаємо, а хто у нас по місту ходить з планшетами? Чи не та сама інспекція, яка кошмарить мешканців нескінченими штрафами на користь кіпрської офшорної компанії Park Service Group? Одразу пригадується Остап Бендер з його висловом «Заграніця нам поможет». Ну, тільки в даному випадку не нам, а їм. І от що цікаво, хоча адреса цієї компанії постійно змінюється, але наразі вона знаходиться у Вільнюсі на вулиці з назвою «Маскавас», тобто з литовської на вулиці «Московський». Як це символічно. І, як завжди, підприємство, ну, дуже вже збиткове. Дарма, що знаходиться за кордоном. Збиткове, як і всі міські комунальні підприємства в Дніпрі. Адже вони постійно потребують бюджетних дотацій. Питання – це така профнепридатність керівників чи просто зручні пральні для відмивання наших з вами бюджетних грошей? Тобто процес накопичення грошової маси десь таки відбувається. Але, на жаль, не на користь нам, дніпрянам. Маємо це на увазі, коли нам будуть вчергове розповідати про чергову благодійність наших пропозиціонерів. І ще одна незвична активність у придбанні квадрокоптерів. Тільки-но ми повідомили про закупівлю міськрадою 10 квадрокоптерів, як пройшло 2 дні, і ось новий тендер. Додаткові 34 штуки квадрокоптерів на 5 мільйонів гривень. Скажіть, а у нас у місті що? Йдуть бойові дії. За ким планують ретельно спостерігати наші очільники? І зверніть увагу, адреса поставки цих дронів – саме міськрада, а не якась військова частина. Тобто і ці цяцьки, скоріш за все, призначені для отієї міської варти Дніпра, яка стоїть на сторожі далеко не нас з вами, і яку вже і одягли, і взули, і екіпірували, і діджиталізували на рівні елітного спецназу. От тільки справа в тому, що варта Дніпра займається силовим прикриттям діяльності міськради, а не виконанням бойових завдань. Отже, базові потреби своїх псів війни міськрада закрила. Можна і про власний піар подбати. Тобто, в нашому випадку, про так зване інформування містян. Адже саме таке заявлено в закупівлі від того ж таки 4 січня. Тендер на виготовлення інформаційної продукції на 1 мільйон 450 тисяч гривень. Порівняно з іншими феєричними закупівлями міськради на сотні мільйонів, сума начебто не така вже й велика. Хоча 1,5 мільйони – це 1,5 мільйони. Але вражає кількість – 500 тисяч екземплярів. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення населення Дніпра нараховувало понад 900 тисяч містян. Отже, цей тираж розрахований на кожного другого мешканця. В описі закупівлі не зрозуміло, що це за брошура, але в проєкті договору ми бачимо наступне. –
Формат А3 на тонкому папері, 8 сторінок – це все вказує на типову газету. Нагадаю, в кількості 500 тисяч екземплярів. Але яка назва газети? Які саме інформаційні матеріали будуть там розміщені? Ми спеціально задали питання випадковим перехожим, звідки вони отримують необхідну інформацію, і от що почули. Доброго дня. Скажіть, доброго дня. Ласка, ви з яких каналів черпаєте інформацію про... стан взагалі? Соціальні мережі, телеграм-канал, телеграм-канали. В основному з телеграма інтернет. Телеграм-канали. А які, якщо? Дивлячись, що? До чого? До війни? Так, до війни, так. Я так і не скажу сходу. Насправді, основний – це телеграм-канал. Взагалі, з телеграм-каналів, гуглу. З телефона, з телеграма. Іноді по телевізору смотрю. З інтернету. А що саме інтернет? Ну, я в Ютубі дивлюсь там якісь ролики. З телеграм-каналів. З телеграм-каналів. Як бачимо, на першому місці явно не друковані ЗМІ, а тим більше не газети. То з якою метою в перші ж дні нового року спускають 1,5 мільйона наших з вами гривень? Як кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Або, як мінімум, Дніпром. Ще тільки перший тиждень нового року, але відчуваєте вже тенденції? Для більшого розуміння звернемо увагу на інтерв'ю мера Дніпра одному з фінансованих бюджетним коштом місцевих ЗМІ. Цитата. Мер Дніпра Борис Філатов. «Я поки що не зустрічав жодного мера, який був би задоволений комунікацією з центральною владою». Ну, а я, наприклад, не зустрічав жодного дніпрянина, який був би задоволений комунікацією з міською владою та особисто з мером. Не буду зараз цитувати всі інтерв'ю Філатова, при бажанні їх легко можна знайти, але у всіх негараздах мер Дніпра звинувачує центральну владу та президента. Водночас нашим з вами коштом йде постійний піар нашого ні разу не екзальтованого скромняги на посаді дніпровського міського голови. Постійні гасла, показові зноси пам'ятників, що, до речі, не може не радувати, але є нюанси. Численні акції шоу з гучними патріотичними гаслами і постійним інформ-супроводом. На це витрачають сотні мільйонів на рік. За традицією, тримай крадія, найголосніше за всіх кричить сам крадій. Так, за словами Філатова, на пункти незламності Київ не надав грошей, тому вибачайте, влада Дніпра нічого не може зробити, мовляв, на обладнання тих же ж пунктів у школах також Київ не надав кошти. А як же сотні тендерів на облаштування укриттів в навчальних закладах, які вже пройшли в минулому році? Діти навчаються онлайн, але на оті міфічні облаштування укриттів вже виділено не один десяток мільйонів гривень. То чому там же не можна відкрити пункт незламності? А де інформація про ті декілька наявних уже пунктів незламності? Адже, за словами Філатова, він просто відкрив їх там, де вважав за потрібне, і передав в обласну військову адміністрацію адреси. Що з ними було далі і як це стикувалось з картою Офісу Президента України, я не знаю, говорить Борис Філатов. Не буду говорити, як це зветься по-простому. Літературною мовою, скажімо так, це схоже на саботаж. Але повернемось до тенденцій. Кишенькова армія, заангажовані ЗМІ та зовнішня реклама, яка піарить закордонних общественників на населення кинуте на призволяще, істерія в інформпросторі та постійні закиди центральної влади, що вона не чує Дніпро. Чи не якесь це холерне дежавю? Адже не так вже й давно ми чули, що Київ не чує Донбас. З огляду на вибори, які все чіткіше маєрять на горизонті після нашої перемоги, розслаблятися нам зарано. А щодо дніпровської сепарні, то майте на увазі лапті ноги. Як би ви не прикривались псевдоукраїнськими гаслами, ДНР-2 в Дніпрі не пройде. Як би хто там не тужився і не домовлявся з істочниками з тої сторони. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд та холодний розум. А ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!